Вітаю, друзі. Я Віталій Портник. Підприємство по виробництву дронів у Єлабузі та Ніжнокамський нафтопереробний завод зазнали атаки дронами, які журналісти пов'язують із Службою безпеки України, а також із Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. Дрони пролетіли відстань більш ніж у 1000 кілометрів від кордонів України чи від лінії зіткнення між російськими і українськими військами до об'єктів, знищених дронами, ймовірно, українського походження, від 1000 до 1400-1500 кілометрів. І таким чином можна говорити про нову сторінку у російсько-українській війні. Ми з вами прекрасно усвідомлюємо, наскільки важливим є знищення підприємства по виробництву дронів, чи навіть часткова зупинка його діяльності. Адже дрони – це важливий інструмент Російської Федерації у її намаганні змінити ситуацію на полі боя, а також знищити об'єкти критичної української інфраструктури далеко за лінією фронту. І чим менше дронів буде у розпорядженні російських військ, тим менше буде шансів, що зусилля російських військових по боротьбі із силами оборони України, а також по знищенню української критичної інфраструктури, дійсно будуть успішними. Про нафтопереробку не потрібно пояснювати. Це вже не перший російський нафтопереробний комплекс, який атакують українські дрони. До цього часу ціла низка нафтопереробних заводів Російської Федерації зазнали ударів українськими безпілотниками. Знову таки, очевидно, що безпілотник не може повністю зруйнувати нафтопереробний комплекс, однак він може значно зменшити виробництво нафтопродуктів на цих комплексах. Це також є ударом не тільки по російській економіці, адже російська нафтопереробка працює і на російську державу як таку, і на російську армію. Не дивно, що у перші місяці російсько-української війни Росія атакувала саме українські нафтобази, намагаючись позбавити українську армію ресурсів для ефективного опору російському вторгненню на територію нашої країни. І, звичайно, в ситуації, якщо у російських збройних сил не буде достатньо ресурсів, в Генеральному штабу Збройних сил Російської Федерації доведеться переглядати свої подальші плани по наступу на територію України з метою окупації нових українських регіонів агресора. Однак найважливішою, звичайно, є відстань. Тому що ми прекрасно розуміємо, що сила російської держави з точки зору збереження критичних об'єктів, потрібних для подальшого функціонування і держави, і Збройних сил, у величезній території Росії. У Другу світову війну це, можна сказати, далося в знаки. Радянський Союз перебазував велику частину своїх військових підприємств за Урал. І авіації Рейха було дуже важко знищити ці підприємства і таким чином поставити під сумнів подальше виробництво радянської зброї. Не в останню чергу це дало можливість Збройним силам Радянського Союзу поруч із допомогою союзників виробляти стільки зброї, скільки було потрібно для знищення ворога, не побоюючись того, що підприємства будуть знищені ударами авіації Німеччини та її союзників. Таким чином розміри території Росії ще раз виправдали те значення, яке вони мають для держави, яка бажає перемогти у війні, навіть в ситуації, коли на першому етапі протистояння у неї недостатньо ресурсів для знищення військ ворога. Але, як ми бачимо, світ змінюється, змінюються військові технології. Ще недавно українські чиновники підкреслювали, що Україна може мати дрони, які будуть пролітати не менш як 1000 кілометрів. Атака на Єлабугу продемонструвала, що це не просто обіцянки, а реальне існування таких бойових машин, які можуть знищувати важливі інфраструктурні об'єкти на території Російської Федерації, навіть там, де росіяни не очікують українського удару. І це означає, що величезна перевага Росії у її протистоянні з ворогами – це територіальна перевага, фактично знецінюється новими можливостями. І де б тепер не розташовувалося будівництво дронів чи нафтопереробка, безпілотник може долетіти і знищити всі ці виробничі можливості, які, в принципі, з точки зору
російської армії і російського керівництва були недоторканими. Звичайно, можна розмістити виробництво набагато далі, десь на Далекому Сході, десь у Сибіру. Однак, знову-таки, виникає питання у логістиці, у тому, як швидко та чи інша потрібна Збройним силам Російської Федерації продукція потрапить на лінію фронту або на аеродроми, які використовуються сьогодні для бомбардування відповідних цілей на території України. Так що чим далі будуть знаходитися російські підприємства по виробництву дронів та іншої військової номенклатури, чим далі буде знаходитися російська нафтопереробка, тим важче буде Збройним силам Російської Федерації виконувати завдання президента Росії Володимира Путіна по окупації нових українських регіонів і знищенню української державності як такої. Тим швидше у Москві усвідомлять необхідність закінчення воєнних дій на території України. Необхідність відмови від самої ідеї ліквідації української держави за роки виснажливої війни. А саме такими є сьогодні найближчі політичні плани Володимира Путіна, що, як відомо, схвалюються переважною більшістю його шовіністично хворих співвітчизників. Так що удар по виробництву дронів у Єлабузі – це і сигнал, і демонстрація можливостей. І таким чином ми знову-таки говоримо, що рецепт успіху у російсько-українській війні пов'язаний з зменшенням ресурсів у Російської Федерації. За великим рахунком, це і є формула закінчення війни. Вона закінчиться зовсім не тоді, коли будуть ухвалені якісь формули, які б дозволили сторонам сісти за стіл перемовин, хоча б тому, що у планах Російської Федерації немає жодних перемовин з Україною, а є виключно план ліквідації нашої держави. Але якщо у Росії не буде достатньо ресурсів для продовження війни, військово-технічних ресурсів, економічних ресурсів, фінансових ресурсів, демографічних ресурсів, саме це і створить умови для того, щоб війна закінчилася. І, на превеликий жаль, ніякої іншої формули закінчення війни, окрім як виснаження ресурсів Російської Федерації як країни-агресора, не існує у природі. Так що готуватися потрібно саме до такого виснажливого протистояння з Росією і знищення її військово-технічних можливостей. Кожний удар українських безпілотників, кожний удар, якщо такі удари взагалі будуть ракетної техніки по території Російської Федерації, наближає нас, якщо не до місяців, то принаймні до років, коли ми з вами зможемо обговорювати можливості того, що війна на українській землі закінчиться і що Російська Федерація відмовиться від своїх агресивних імперіалістичних планів, які стосуються України та інших колишніх радянських республік. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buy Me a Coffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!